Взагалі вишивкою я займаюся з дитинства. У мене мама вишивала трішки, вона мені показала, як класти хрестик. За освітою музикантка, а вишивання – найбільше її захоплення, на яке завжди не вистачало часу. Вільні хвилини, щоб займатися улюбленою справою, Оксана Купецька почала шукати, коли була у декретній відпустці. Перше, чим я поновила свою вишивку, це я вишила сорочечку для дочки. От. Потім я не уявляла свого життя вже без вишивання. Це такий релакс, як я кажу, голкотерапія. Від рушників до біжутерії. Майстриня щоразу експериментує, вигадуючи нові вироби. Спочатку це були там рушники, великодні рушнички, сорочки пізніше пішли. А потім десь, може, років 5 тому, я вирішила спробувати зробити якісь новорічні прикраси. Ці іграшки, вони одні з перших. Вони вишиті на домотканому полотні і всередині пінопластова кулька. На ялинкові прикраси вона перетворила і старий бабусин рушник. Ці ангелики – це друге життя старого рушника. Навіть, може, не рушник, а якісь частини від нього полишалися. Сам рушник вже не мав зовсім вигляду. І тому я вирішила оці частинки, кутики, використати. Цьогоріч майстриня планує доповнити свою ялинку вишитою верхівкою. Найсвіжіше з моїх ідей новорічних – зірка на верхівку, тому що ялиночка в мене вже була прикрашена кульками, ангеликами, а верхівка була порожня. От, то я таку придумала зірочку